Голоси зібрані. Петицію з проханням заборонити видавати повістки на блокпостах, заправках та вулицях підтримали більш ніж 25 тисяч українців. І це усього за два тижні. Автор петиції просить президента заборонити видачу повісток поза військкоматами, мобілізувати насамперед охочих, а також оприлюднювати та оновлювати інформацію про хвилі мобілізації. Остаточне рішення залишається за Зеленським. А що думають про це дніпряни? Зараз у них запитаємо. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, чи потрібно роздавати повістки на вулицях? Я вважаю, що категорично не можна цього робити, тому що це признак нецивілізованості, признак того, що наше государство не є правовим, і це ужасно. Отлавлювання каких-то вот людей і насильних, ну, так, это, у меня просто на это слов нет, я очень, меня это возмущает. Не то, что я не одобряю, я возмущена этим. Если человек решил, что он может пойти в армию на благо нашей Родины, то он сам придет в военкомат. А если чужое мнение человеку не навяжешь, если дать повестку в руки? Не, на улице не надо. А як? А де потрібно? Надо вызывать військомат, вызывать и там давать. Так прям категорично, вот как там за руки хватать, машины запихивать. Я, конечно, против этого. Может быть, не прям совсем на улице, вот где придется, а в каких-то местах. Очень много людей, которые ну, неподобающие себя ведут в такое время. Я не считаю армию наказанием. Не обязательно воювати, можна там щось допомагати, копати. Думаю, що це, ну, людина не готова, мабуть, якось потрібно підготувати людей, потім поступово це робити. Не дуже це здорово. Це все ж має бути організовано. Є просто два аспекти, як я себе розумію, у цього питання. Одно діло, коли люди призивають, ну, їх вызывают, они приходят, и когда люди уклоняются. Это от нашей личной сознательности, наверное, зависит. Повестки должны приходить на дом, по месту жительства. Это потрібно, может, через Дію якось організованіше онлайн це зробити. Якось так. Це робити не варто. Бо ті люди, які захотіли піти служити у ЗСУ або у тероборону, Нацгвардію, вони вже пішли з перших днів війни. І я вважаю, що це зараз не повинно робити. Тим паче, що людей вистачає, але немає стрілецької зброї для того, щоб набирати нових людей. Приносити повістки додому, як це повинно бути за законом, додому та на офіційне місце працевлаштування.